20 квітня до Чернігівсько-літературно меморіального музею заповідника Михайла Коцюбинського завітав білоруський письменник Михась Позняков зі своєю збіркою поезії «Тепло ромашкової завії» та український літератор Сергій Дзюба з книжкою «Місто зима». Книга відомого білоруського поета Михася Позняка вийшла в Україні вперше. Її автор – голова Мінської організації спілки письменників Білорусі, академік, лауреат багатьох літературних премій, зокрема Національної літературної премії Білорусі. Переклад віршів білоруського поета зробили відомі українські автори і перекладачі Сергій Дзюба, президент Міжнародної літературно-мистецької академії України, що об'єднує письменників, науковців та перекладачів із 54 країн світу, а також Олег Гончаренко та Ярослав Савчин. До збірки поезій «Тепло ромашкової завії» увійшли вірші різних років. У них розповідається про непростий час, вічне, святе й печальне, духовне та високе. Сьогодні у нас дуже цікава подія. Презентація двох книжок, і до нас приїхав з Білорусі дуже цікава людина, відомий білоруський поет, письменник, літератор, лауреат багатьох премій, точніше, мабуть, 14 премій, людина, яка працювала і в музейній сфері, і в культурі білоруській, який є, фактично, вона є містком, зв'язуючи Україну літературну і Білорусь, пан Михась Позняков. Ми презентуємо його книжку, перекладено українською мовою «Тепло ромашкової завії». Пан Михась народився на Могилівщині, в селі, як вьоска білоруської. Потім закінчив університет, здобув освіту, працював на літературній ниві. Багато у нього дуже публікацій, книжок, здається, 450 різних літературних публікацій. Сьогодні ще хочу сказати, вірші пана Михася буде читати відома чернігівська акторка обласного філармонійного центру пані Олена Біливанцева. Це мама загиблого у російсько-українській війні Володі Близнюка в 14-му році. Вічна йому пам'ять. Вітаю пана Михася від музею Коцюбинського, від родини. Вітаю вас, шановні. Ви знаєте, що ми із дружиною, з Тетяною, уже шостий рік активно займаємося міжнародною діяльністю по всьому світу. Ну і, звичайно, нас дуже цікавить Білорусь і співробітництво в Білорусі. Спочатку подружилися, це Анатолій Аврутін, чудовий, гарний дуже письменник, дуже талановитий, і людина дуже хороша, як людина. І він головний редактор журналу «Нова Еніміга». Літературне. Мій сябр, мій перекладач. Да. Його перекладач і його чудовий друг. От. А вже Анатолій Аврутін, ми з ним якби почали активно співробітничать. От. І далі я йому сказав, що у нас отака от мрія. У нас вже вийшло 20 книжок за кордоном. На той час було там 17, здається, і я кажу, отака от мрія, от білоруською мовою зробити таку книжку в Мінську, але щоб така людина, якби рівень треба дуже високий. І він каже, так, у мене є мій кращий друг Михась Позняков, це класик білоруської літератури, я так уже зразу буду говорити. У нього вийшло, 85 чи скільки книжок, так. Да. І я скажу, що він і дорослий прекрасний письменник, але як дитячий письменник, то він класик, у нього в усіх читанках білоруських, в усіх хрестоматіях, що не візьми, в школах, у вузах, кругом вивчають його твори, і живий класик. І видатний письменник, він лауреат Національної премії Білорусі, це найвища їхня нагорода, і ще масу там різних нагород. Дуже скромна і дуже така, як ми вже з ним вживу познайомились, дуже така хороша, шляхетна людина. Для поета головна тема – це Білорусь, його батьківщина. Книга – це щира сповідь поета-патріота, громадянина. Його ліричний герой понад усе любить та шанобливо ставиться до матері, вітчизни, жінки і всього прекрасного та доброго. Я коли прочитав
вона мене надзвичайно вразила. У нього дуже прості вірші насправді, дуже прості, теплі вірші, але ви знаєте, кажуть, що геніальні речі, вони, як правило, дуже прості теж. От. І у нього є кілька віршів, які просто мене вразили, просто вразили до глибини душі. Взагалі, от перший розділ, він присвячений його малій батьківщині. І це з такою любов'ю, з таким болем, бо теж вимирають села в Білорусі. Про своїх батьків, про своїх односельців. І це, ви знаєте, я вже давав цю книжку багатьом людям, аграріям дарував нашим, вони розповсюджували. І це якби звичайні жителі, які взагалі є серед них, що жодної книжки там не читали. Це їм подарили, вони почали читати. І всі відгуки захоплені. Люди плакали, кажуть, це як про наше село, це точно як про наше, це як про мою маму, це як, ви розумієте, так гарно написано. Я така от передмова, в нашому домі дверей не буде, я, звичайно, читати не буду, от ви це почитаєте, подивитесь, але я просто кілька віршів, щоб ви і оцінили переклад. Такий от, здавалося б, вірш, дуже несподіваний, дуже такий взагалі. В нашому домі, це якби вірш про кохання насправді, але от як глибоко, написане в більш молоді роки. Так, як глибоко це зроблено, дивіться. І він дуже оригінальний, він дуже простий, він мені так сподобався, що може ми і пісню в перспективі зробимо. Наскільки мені сподобалось. В нашому домі не буде вікон, не коптітиме скрушно свіча. Там тривозі жорсткий великий, не злетіти з твого плеча. В нашому домі дверей не буде, стін звичайних не буде теж. І музеєм не стануть будні, бо простори не знають меж. В нашому домі привітність поля, у мелодіях рік, лугів, і прозоро у ньому до болю, завжди вільно від вічних боргів. В нашому домі зірки не зужиті, і дороги на всі світи. В цьому домі ти будеш жити, як захочеш сюди прийти. Це ми переклали з Ярославом Савчиним. І от мій переклад, уривок. Да. І я читаю про любов. Мене теж, ви знаєте, дуже багато про любов написано. А от про батьків, в мене є там пісня про батька, пісня про сестру, там є вірші про... В мене є це все. Але тут, це раз у 100 більше. І наскільки от, написано так. І от тут, уривочок, це не, не весь вірш, а от, наприклад, я цитую в передмові, так я вже вам. Покосилася хвіртка, джмеліни гудуть, дичавіють в саду, призабуті вже груші, та зворушений чую, синочок, побудь, то ридають батьків, світло зболені душі. Не лукавлю з собою, боюсь самоти, та журавликом лину до очої стріхи, тож постій, помовчи, помолися, прости, щоб з'явився димок над хатиною тихо. Такий образок дуже. І вірш, який мене теж вразив надзвичайно, теж про його село, спогад наче дитинства. І він не побоявся, скажімо так, написати дуже відверто, я от вам прочитаю. Він маленький. У рідних місцях. На вільсі дрозди співали славно, поспішав сюди щоразу сам. Край дитинства, свіжо тут і травно, чути навіть, як дзвенить роса. Вирубали вільху до загину, і життя пустили під укіс. Вже не чути голосів пташиних, котрим не лишили їхніх гнізд. Тут і я рубав, мов кат, і рана незагойним болем всі літа. Не роса на божих травах рано, сльози розіп'ятого дрозда. розумієте, я теж
в дитинстві там крилами телекому дерева, хоча дуже люблю природу. І ну, мурашники руйнував, бо мені цікаво було подивитися, що там всередині. Але тут уже ж він пише про себе як про юнака. Я розумію, що комусь це може заважало. Ну і він як разом з односельцями. Ну і все одно ж, ну ви розумієте. І от такий вірш, і він ну не побоявся так, якби відверто написати, що його от мучить все життя оцей от, ну, спогад. Я скажу, що нашим перекладом я дуже задоволений, книжкою дуже задоволений. От Михасем Пазняковим і дружбою з білорусами я дуже задоволений. Під час презентації поезії з книги зачитувала акторка Чернігівського обласного філармонійного центру фестивалів та концертних програм Олена Беріванцева, яка родом теж з Білорусі. Чому серце білоруса Тарасово слово? Загуділо, заспівало буйно Шарвінкову. Чому вітер з України буйно і крилато долетів до Білорусі, завітав у хату? Для нас, тутешніх білорусов, гэта вельми велика подія, тому що гэта книга про Білорусь, про її краєвиди, ляси, реки, про жанчину і айчину. І вельми тепла Михась Пазняков пише і про родну сестронку Білорусі, Україну. Країна поетів і мару високих, ти світа хінала веселкой души, твоє хараство протинало облоті, недолю свою прагою веры скрыши. Країна героям і слави былинной, ти долю шукала свою недарма, сябру согравала душевной гостиной, да сонце сягала завсёды з ярма. Країна просторов і рек повноводних, озораних гор, хлебодайних долин, ти повна сила укринічних, народних, великою быть між великих країн. Моєй Білорусі, красуня сестрица, твоє найцудовне славлю ім'я. Я веру, тобі небо дасть одродиться, і щастям твоя розквітнеє земля. Читаю книгу і бачу. Наш автор не перестає закохуватися в красиве, з якого черпає джерело своєї наснаги, любується сонцем червоним над річкою, небом синім над лісом, полем безкраєм, з ошатними дібровами. І все тут моє, все рідне, все знайоме, все, що подарувала мені рідна батьківщина. А розділ «Мамина хата». Вірші в ньому, як ранок в польових запашних квітах, як весняне сонце. Той бузок, ніби перша любов, світло дивиться зморщена груша, наче очі матусині знов у мою неприкаяну душу. Як самотньо без нині мені, та здається у спогади лину, ніби матінка тут навесні ці цілющі дарує хвилини. Крізь вікно, наче той скелелас, швидше в сад, обідравши коліна, пригортує матуся ураз ніжним квітом дорослого сина. Цілуйте руки матерів, що пахнуть працею та сонцем, з душею чистою віконця, цілуйте руки матерів. Побудьте Божим охоронцем, не тільки в присмірку ротів, цілуйте руки матерів, що пахнуть працею та сонцем. Автор закликає залишити хоч на хвилинку свої справи і піти назустріч любові, бо життя у нас тільки раз. Я не хочу, не можу, не вмію поступитися і розлюбити.
чистотою твоєю зумію в наших душах любов освятить. А якщо вже розлучить дорога, я розлуку твою не прийму. Ні тебе не прийму, ані Бога, і нічого в житті не сприйму. О, ніжності твоїх торкнутись губ, сонячних, незабутніх і гарячих, а в серці, мов мільйон співочих труб, не жити і не любити вже інакше. Із рук твоїх визбирую тепло, із цих очей, що світлістю ясніють, а те, що відболіло, відсвіло, я щастям нашим вигують. Зумій, сонце, липень, сільце, стежка, чагарник, лужок, думки, усмішка веснянки, ранок, туман, вітерець, річка, аїр, аромати, ніжність, прощання, сліди, ревнощі, стежинка, хати, таємниця, бажання і ти. Ну і вам дякую. Я хочу, пані Олено, я хочу вас привітати. Спасибі вам, що ви приходите до нас. Здоров'я вам. Хочу сказати, що пані Олени 9 травня буде у філармонії буде творчий вечір. Всім запрошую, приходьте. Я думаю, не покривдиться на мене кар'єра, як квітки тебе дарував. Дякую вам. Дякую. Так, шановне прочитання, я вражена. Я вражена. Я давно такого віде не бачила. Я дякую, я дуже дякую. Я візьму половину всі концерти. А для автора нема ліпшого, коли я його читаю так, як він думав. Книга живає. В оригіналі. Живає, надає сили. Дякую вам. По-українську, але чудово. Я там слухав, ну знову ж таки, це ж мої переклади. Дуже вражаюче. Так, і ще буквально я хочу спитати, ну, якби пані Галина, чи пані Світлана, чи хто, ви скажете кілька слів? Давайте я перша, Світлана вам не сказала, Галина. Ну, це голова товариства. Я знаю, значить, це Галина Ворожбит, голова, значить, Чернігівського товариства білорусів-сябри. Білоруська діаспора. Да, нам дуже приємно, що пан Михась приїхав до нас у Чернігів. І дуже приємно, ми з Сергієм Дзюбом вже дуже давні знайомі, сябруємо. І Єлена наша красиво почитала вірші. І від білоруської суполки ми вам таки хочемо подарити сувенір. От, от це тут така рибка із доларами, щоб вам отець зайчик приносив золоті монети і доларів цілу рибку. Та ви щоб не споминали земляков Чернігова, а білорусів Чернігова. Дякую, земляки. Ну, а вже ж зичу вам доброї долі, хліба, солі, кринічної води і ніякої біди. Грошей поболі і не хворить ніколи. З поваги чернівські сябри. Далі, далі. Я ж вам подарував, так? Так, так. У нас сьогодні дуже приємна така зустріч двох поетів. І, як сказав Владимир Набоков, кожен поет – це волшебник. А перед нами, смотрите, два волшебника. Це просто замечательно. А Майкл Палмер сказал, что каждое стихотворение – это уже событие. А здесь столько звучало стихов и целые сборники стихов. Значит, у нашего события уже вообще многократный какой-то получился праздник, замечательный. И мы очень, я благодарна очень, и от нашей диаспоры большое спасибо Сергею Викторовичу. Вы наш черниговский Петрарка. Вы переведены, ну так вас называют, да. Вы одной женщине посвящаете, Татьяне Дзюбе. Да? Ваш Сергей Дзюба. Да, да, да. Посвящаете одной женщине столько любовной лирики, столько стихов, столько ваших переводов. Наверное, на 60 языков мира или больше переведены ваши лирики. 65 мов, но нас и Станою теж перевели. Да. Ну и вы знаете, мы в Италии стали лауреатами премии Петрарки. Петрарки, да. Вот так вы Чернігов. Петрарка, да. О чем я говорю? Так очень приятно, конечно, что сегодня вы устроили нам такой замечательный праздник.
И, конечно же, как сказал и Артюр Рембо, тоже этого поэта вспомним, что человек, поэт – особый человек. Это как какой-то ясновидящий, как пророк. И он всегда в поэзии очищает серые будни, делает что-то замечательное, делает у людей, совершенно дарит им иное зрение. Если человек смотрит вот этот сломанный куст, так это просто обычный человек, не читавший поэзию, без образности, он видит сломанный куст. А вот поэт увидит, что это присевший человек. Или смена дня и ночи, обычный, ну, смена и смена. Нет, это же борьба идет, светлых и темных воинов, настоящая борьба. И вот наступает рассвет, и вот эта заря, это какой-то, наверное, приток крови. Это замечательно, просто то, что видит поэт и показывает нам совершенно по-иному вот этот мир. И вот, вы знаете, у меня такая мысль мелькнула, когда шла на эту встречу, что на Земле живет 7,5 миллиардов людей. И люди все несовершенны. И представляете, становится так страшно от мысли, что вот в ограниченном круге времени 7,5 миллиардов несовершенных людей. И вдруг Бог нам дарит такое вот спасение. Это круг спасательный для человечества. Он дарит нам искусство, дарит заповеди, дарит нам поэзию. Это вот великое какое-то вот именно даже не ремесло. И я очень даже согласна с теми писателями, поэтами, которые утверждают, что если ты уже писатель и поэт, то это 24 часа в сутки. Это бесконечная титаническая работа. Так еще раз давайте поаплодируем нашим титанам. Они такую работу, ребята, интеллектуальную, творческую провели. Просто браво за такие великолепные стихи. И я хочу Михасю Позднякову подарить свой роман о белорусском, еврейском художнике. Последний мой роман «Свершение» о Марке Шагале. И, конечно, Казимир Малевич, тут его был и соперник, и друг. Так мы можем сказать тоже про него. Пожалуйста, читайте. И привет белорусским книгам. Всего вам доброго и творческих успехов. Книга «Місто зима» Сергія та Тетяни Дзюби вийшла нещодавно у Мінську білоруською мовою у перекладі Михася Позднякова. Вірші з неї читав білоруський поет під час зустрічі в музеї. Добрий день, дорогі сябри! Щиро вітаю вас! Привітання від Люби. Для многих вас, а максимум для всіх Білорусі, тому що ми сусіди в Україні, сябровки. У нас одна історія, слава Богу, поміж нами сябровства, супрацовництва. І я радий, що наші президенти ось такий курс взяли на сябровство, на супрацовництво. І тому що альтернативи сябровству, супрацовництву мала саме головне. І супроти правильно сказали, що ось поезія, мистецтво, культура, література, в приватності, це якраз те, що єднає людей, що робить нас людьми по-справжньому. І видатно, коли ось проходять такі зустрічі, коли вчить поезію, вчить музику. Чим більше буде вчити слово високе, знесле, пригоже, чим більше буде вчити музика, пісня, больше светла, прирожести, хоростворения на земле. Я означаю письменницкую организацию города Минска, книга организация. Вот, и мы к ним все видим много в этом плане родить, и переклады, и супрацовничество, и делегациями, поездки по разных краинах. И открыли театр поэзии, я директор театра поэзии, вот, реально. Позавчора у нас був чудовніший спектакль. 25-го у нас спектакль. Ви приїжджаєте в 18 годин в театр поезії, ви приїжджаєте пізніше. Вот. Ну, після вже в маї буде спектакль. І переконуєшся, що ось справді у нас такий прагматичний час, коли стільки болю, стільки криві, стільки сльози, гора. На землі. Ми повинні так само письменники, діячі літератури, культури підіймати вище свій голос і супротивляти цьому всьому
пригоже, взнесле, соправдне, а його так само в світі много. І я лічу, що його більше, воно перемагає і повинно перемагати. Знаєте, я хочу одразу передати привітання музею Михайла Коцюбинського від музея Якуба Колоса. В свій час великий-великий класик української літератури Михайло Коцюбинський отримав від Максима Горького письмо, яким він, Максим Горький, просив звернути увагу, що в Білорусі є два судовані молоді хлопці, тоді Єдрянка Купала і Якуб Колос. Музей Якуба Колоса хоче встановити з вами такі творчі стосунки, відносини. Тут і візитовка директора, і вона передала буклети, такий спеціальний пакет. І буде дуже рада, коли поміж вами усталюється ось музейні відносини, тому що справді треба встановити. І у нас добрі економічні сувязі, політичні сувязі, і літературні, культурні, ми повинні їх збагачати, взмацняти, як я вже казав, тому що це саме, напевно, головне, як людьми зватися, коли колись сказав, я покупала. Спасибі, пане Михайло. Дякую. Я дуже стішений, що я трапив у першиню, так, в Чернігові, проїздом був, колись їздив у Крим відпочивати раніше частей, ось любив Алушту, Ялту, тому амаль часто, інші часи тепер не так отримлюється. І в свій час я все життя працюю в літературі, я в молоді роки був директором Державного музею Максима Богдановича. А наш класик молодий Максим Богданович, він вельми прожив всього 25 років, являється, став класиком національної літератури. Хоча чуть 5 років він жив на Волзі, тільки вже при кінці життя, він все ж таки вирвався на родину. В 2017 році, в маї, в Ялті, наше пам'ятник. Але не лічно на це, я став класиком нашої літератури. І він вельми любив і ведав українську літературу. Він писав про Михайла Коцюбинського, про Тараса Шевченка, і ось про сьогодні його надземні слова. Тарас Шевченко ось у літературі, у той час ще, бачите, коли мені ще не так було, знавство, і так вчили імен наших класиків, що це намного значно, чим він називає інші імени, це те саме, що Пушкін у русской літератури, або так називають заміжно, так високо він цінив українську літературу. І був таким зв'язним поміж нашими славянськими народами. Я думаю, що і ось этой сувязи запрошали 26-го. У нас 26-го в музее Якуба Колоса будет презентация наша сумасная. Там? Да я ще там. Ну, коли не тримається 26-го. Я ще там поговорю, теж поговорим. Да. Сергій Вікторович, достойно нас представить. Ну, можна, да. До речі, я зовсім недавно зустракався з послом України в Білорусі Ігор Кізім, от його візиточка. Значить, так само ми говорили об тим, що я казав, що поїду скоро Чернігу, казав, що давайте працювати, будемо підтримувати, а вмацовувати наші літературні сувязі. Дякую, пане Михайло. Спасибо вам. Поспіхи вам, дякую. Спасибо. І я просто, безумовно, для мене увогулі, ведаєте, я рос в великій так само сім'ї, 11 дітей, чому я не мусив свої поезії ось передати народний дух, народную любов, народную душу. Потому что это самое главное, быть со своим народом, разуметь свой народ, плакать за свой народ и радоваться за свой народ. Потому что, ну, быть с ним, иначе тогда ты не поэт, ты не песняр, ты не песнение, ты не деятель этой культуры, ты не представник этого народа. Хотя в жизни можно разное чувствовать. Мені пошанцевало ось так познайомитися з вашими видатними поетами. Справді, Анатоль Аврутин, наш видатніший русський
рускомовний поет, який живе в Білорусі. Ось мій сябр, мій перекладчик, перекладає мені і друкує і в Африці, і в Азії, і в Америці, і тому що він як перекладчик сам займається, розсилає мої вірші. Ось підказав, що ось є такі видатні письменники, поети, які варто було перекласти на білоруську мову. І я, уявіться мені організація письменницька, 320 письменників, і стільки коля нашої організації я ще, так сказати, хоче бути, і молоді стільки, з якою ми працюємо. Я ще директор школи юного поета, керівник 5 клубів літературних у всім місті. Ми створили 50 клубів у Мінську літературних, де по різних мікрорайонах, де проходять наші мероприємства. І всім цим треба. І я перекладаю з інших мов, я володу німецькою мовою, але перекладаю і праз подрядковники навіть, і ось персидську поезію, і з аварської мови, Расула Гамзатова, і Магомеда Ахмедова, сучасного керівника Союзу письменників Дагестану, і багатьох. Але коли я познайомився з біографіями творчими Сергія Дюби і Тетяни Дюби, я просто здивився, уразився. Мені називали 15, мені вже коли 20 цих премій і державних нагород різних. Одночі мені внук попросив їх начепити, коли я жодав в школу. Я сапсував свій бінжак, після, правда, мені колодку зробили. І коли я прийшов за ту колодку наградну, вона така от, а де ви воювали? Я кажу, я ніде не воював, це все за літературу. Я служив в армії після університету всього місяць. Мені присували звання і просто, коли я познайомився, я просто думав, боже, я стільки зрадів, стільки наслідів у літературі. У мене переклали на 23 мови, а тут на 65 мов перекладено. Вот. І стільки книг, і така поезія, от, розумієте, берешся перекладати те, що звучно твоєї душі, де бачиш велику поезію, а велика поезія – це завжди духовність. Душа. Коли нема ось этой духовності душі, то яким би талентом не володав поет, йому не вдасться ось нечто закрануть таке саме-саме-саме. І я, безумовно, ось взявся з великою радостю, ось щасливо, що переклав їх дві книжки в одной. Ось, і лічу це своїм таким високим, великим творчим набитком. Тому що докрануться до справжньої високої поезії любому поету. Так само це велике щастя, велика радість. Це ще серйозно говорити. А серйозно погачати чоловік по тим би не був, повинен все життя для молодих. Особливо. Тому що в народі у нас говорить, век живи, век учись, і дурнем застанешся. Я пам'ятаю, мій батько так завжди казав. А Олег, справді, вчитися треба. Все життя. Я, наприклад, вчуся многому у дітей. Я пишу їм багато дітей. Мені по 90 книг вийшло. В основному державних видавництв. Із їх десь 56 для дітей. Вчаюсь з першої, дошкільної установи, з першого класу по 11. І я пишу самий різний жанр. Пишу такі жанри, які ніхто в світі не писав. Їх тяжко. При мені написали дві книжки вже є, десь сотні артикулів. І ніхто не може інший раз назвати жанр, тому що зараз усі жанри змішалися. Раніше, правильно, були жанри такі, наріз там, тепер наріз. Вони всі, і навіть учені, які викладають ці дисципліни, не знаю, вже заблиталися і кажуть, що не відаємо навіть, як і викладати, особливо на журфаку, тому що жанри, зникають нові літературні, публіцистичні жанри, один, була б, береть елементи інших жанрів, включаю себе і так далі. Ось. І тому, щасливим таким спадінням, а видать, випадкового нічого на світі не буває. Добре завсюди. Присягується до добре. Високе до високе. Соправна, не соправна. Так і ми.
так і хочеться заспівати. Знову зозулі голос чуть на лісі, ластівки гніздечка звірів стрісі. Для мене була література українська і пісні, і поезія просто ось таким яким стимулом, асолодою. Я завжди лічив, що українська мова – одна з ліпших і неналучних мов у світі. А після я покривлюся, коли сказали італьянська. Зараз білоруською називається одною з ліпших, де-то дослідчики. Я, це приємно, але я лічив, що українська мова, вона така неналучна, така спірна. Ми завжди з радістю слухаємо пісні на українській мові. На моїй вірші так само написано більше 200 пісень. Буду приїжджати, буду я хотів фільм показати, що нас туди зняла, але часу нема, іншими разами. Я думаю, що ми ще... У нас працівництва стільки наперед у планах мероприємства, що будемо зустрікатися обов'язково. Ну, я хочу прочитати вірші ваших видатних земляком, видатних ваших поетів. Тетяна є ще й учений великий, доктор наук. Ось. Я здивляюся, як вдається її. Ось, напевно, дуже допомагає сполучати таку педагогічну, наукову діяльність, літературну діяльність, тому що я так само займаюся, я працював в час Академії наук. У мене період з великим нашим Кондратом Крипівой, нас народний, коли може чути, да, я був його помічником, я працював з літературознавством, я автор так само словників, я не веду в українській мові, є словник епітетом в українській мові? Словник довідний. Епітетом. Епітетом. Ну, епітет. Епітет. Русський давно створив. Я в Білорусі створив один цей словник. Його в двох томах. Словник епітетом, як мововед, мені присвоїли за доктора філології. Словник епітету білоруської літературної мови. Перше видання було в 1988 році, один том, в 2012 я його зробив в двох томах, а зараз протягую працювати. Я прочитаю зараз кілька віршів. «Поспішає зима, і навскач, серебром, як лятник, витікає, і не клич, і от суму не плач, не вернуть, цудов тут не буває». Не спознать синіх львов її нам, кришталю у биков на копитах, і морозом скаланим свістам, і сівой поволокой сповіта. Рождество, все в просторі небес, у таємності наших жаданнів, Новий год народився воскрос, як твой май до раптовності ранній, мені сняжинки пящота плячей, подрастає термометр, як тує, часу партою ртуттю тече, незворотно біжить і всляпую. Застиває на взмаху рука, як клубок той старечий з мамаєм, силуети і суму рака, а зима вже не буде нам раєм. До речі, є така асоціативна, глибока, образна, філософська поезія. І перекладати, признаюся, було непросто. Хоч я і перекладав філософів і сходніх поезії, ось обкладуючись словниками, і видання брав десь 18-го года, а ось Тетяну було складання перекладати, бо є дуже глибока така. У їх поезії є стільки много сховано, сховано і зашифровано, що така глибока, асоціативна, нова така поезія. Вино, бокал, і тост не прогучав, і слови би паперочки, шпаргалки, дрижать у думках тільки десь здаля. Все той же сон, і слово, як помарки, видатних сузор'я мені подносить долоня, видатних він автограф канонічний, і знов кушеп, і погляд чийсь цинічний. Вино, бокал, чекають гості щось, де істини посудина, як йость, на цурочки розбілася праз міг, а так хотілося з душою до дна, бо тост за істину дуже нема вина. Гэта сустрэча
випадковість, у якої нема шансів стати закономірністю. Я на адворотний бок відомого виразу. Ми прожили недовго, де народилися в один і той же день. Яна навісний замок з внутрішнього боку дверей. Пауза серед мовчання. Парадокс тексумарон. Її крошку від великого хліба вічності вельми просто змісті, скинуть со стола пам'яті. Отдать на розорвання строкотливим понеділкам і п'ятницам, але не спішайся з гэтым. У кожному оксюмароні правди болі, чим у тривіальних фразах. У їм сутність з присмаком невірогодності. Ведаю, ти не повіриш мені, хоча б з той причини, що ми вже зустрілися. Хочу сказати, що не менш філософська, не менш висока і знесла поезія і Сергія Дзюби, чоловіка опантаного літературою, влюбленого у літературу, такого подвіжника міжнародного. Стільки справ робить, що тільки повіншувати. І порадуватися, що у вас, я думав, у вас, я буваю в Києві, а у вас у Чернігові, а у вас стільки робиться, і такі люди, які у вас таку міжнародну велику діяльність проводять, це дуже, дуже добре. Некілька віршів в моєму перекладі шановного і знакомитого Сергія Дзюби. Як осінь в очі і на скронях снег, де тягне у лето быць на видовоку, кахать вас грех, а не кахать не грех, і грех кахать без Божого восклёку. Святая осінь, грешний чоловік, знов криводушна старость примирає, але чому ж галактика все ж має і тайний зор, і нескончений век. Чекання. Не виспів снег, щасливий бытцем міг, і мені легче не стало від бронхіту. І Моцарт у покої вже затих, завжди п'янки, як юная похита. І ти ще з роботи не прийшла, і не присела на краї постелі, не плачеш, не приткнулася неумело до іншого далекого тепла. І я, покуль ще вольний чумний, не свідка навіть опіла той муки, ти подаси мені борщ, хліб ржани, і я не губи поцілую, руки. Класичний. Не, ну ви хорошо перекладали. Я ведаю, що і Толя його цитував у артикулі. До речі, Анатолія Юрійовича Руці написав прадмови до віршу. Я був дуже зайнятий, і я збирався сам, але стільки, я говорю, Толя, напиши, хоче буде. Ось ми спішалися книжку. Думаю, я планував навіть у кінці року приїхати, ну а після у мене, як я приїду в Україну, коли там буде сніг. Ось я приїжджав завжди літом, я пам'ятаю таку пітнеючу, пригожую, щедрую, щирую, наленовитую землю, хотілося приїхати якраз весною, літом. Ми познайомилися на обшарпаній кухні в студентській інтернаті. Але, здається, я ведав тебе у храмі завсёди. Не розумію молитви і хрещуся, як блаженний. Бо коли я гляжу на Ісуса, тільки твар твої бачу. Ви на здивлення подобні. Хто ти? Невже все життя нести мені криш в этой страшной і притягальной таємні? Покахавши тебе, я прийшов до Його. Але тепер кого ж з вас я люблю болі? Просто по-новому, незвичайно, я не зустракав комплексом кохання, так і порівнятися з самим високим. Ти давно не наведуєш город своїх буковин, твориш мені одному квітки сонця, заходи до світці, відчуваю тебе, быццем магму підземних глибінь,
як загублений воїн, турботою степу согретий. Гета ніби навобмед знайсти золотий горизонт, хай заплющені в очі, де крочить до верша по небі. Може, істина просто в жанчині? Не ведаєм коди? До тебе б не б дойсти, дорасти мені хоча б коли-небудь. Заведи мені удаль на реальним своїм кораблі, мов ясно шукаєм за тим і жаданого сина. Ти у дорозі давно, і у далекій, напевно, землі, і фантом наболіть от любви тут моя половина. Під час заходу Сергій Дзюба виконав приємну місію. Він вручив Михасю Позднякову диплом Міжнародної літературної премії імені Миколи Гоголя «Тріумф» та диплом лауреата літературно-мистецької премії імені Пантелеймона Куліша за визначну творчу діяльність і популяризацію української літератури в Білорусі. Михась Позняков вручив Сергію Дзюбі диплом лауреата літературної премії імені народного поета Білорусі Максима Танка за книгу віршів «Місто зима». Ну, я так само ось сюрприз підрихтував. У нас буде приємний сюрприз у Мінську, в музеї Куба Колоса. Для вас можу сказати, ми йон представлені до самої високої узнагороди. Ім'я народного поета Білорусі Максима Танка. Максим Танк, ведаєте, сучасний, в свій час керував Союзом письменників Білорусі. Це був такий революціонер Західної Білорусі. Чоловік трибун, з яким я часто зустрікався, сібравав, коли був молодий, коли працював головним редактором видавництва. З радості його редагував і здивився, що таке мудрість. Мудрість, справді, це простота, подадена геніально. І я коли переконався, коли я редагував книги Максима Танка, народного поета, виявляється, я головний редактор. Всі редактори боялися редагувати, хоча видавництво їх було чоловік 40. Я брав на себе цю місію, тому що треба було робити зауваги і правитися, ну, як народного поета, лауреата Ленінської премії, на... і так далі, і так далі. І як я здивився, що він мене ледь не цілував за те, що я його правив. Ось, а буває, що... Сидиш у кабінеті, приходить і каже, я пишу лепше, чим Пушкін. І ось такі. І хочеться сміятися одразу, розумієте? Кажуть, я пишу точно, як Тарас Шевченко. Я кажу, як Тарас Шевченко, не треба. Я усміхаюся так само, кажу, не треба так писати, як Пушкін, бо вже написано так, пишіть, як ви, Іванов, Петро, Сидоров. Але це вже характеризує чоловіка, тому що лепше хай скажуть інше, чим ти сам. Ось. Я хочу вручити диплом Білорусі Максима Танка Сергію Вікторовичу Дзюбі за книгу віршів «Город зима». Хоча впевнений, що такий творця, у нього багато знагород, міжнародних. Ось в этой книге я там мы в основном амаль все, напевно, новые не перелічуєш. Чому? Тому що сам ведаю, покуль ось моя книга виходила, появилося некілька нових премій, тому що вони, коли чоловік працює все життя в літературі, мені приходить один письменник, пам'ятаю в зрості, старейший за мене, і каже, я хочу видатися як Позняков. Ну, я так під текстом. Я кажу, пишіть так. Это ж ви думаєте, що. Вот что я так просто отнес выдавецство, и меня надо просто это годами напрацовывается, да, в опыт приходит не одразу. Як и за кордоном теж, як уже да. Є и знают. А после уже все, ты уже пишешь, тебе уже зауважают, тебе уже означают, главное, ну, робить справу. А узнагороды знаются, працевать, праца. Ну, и Тетяна так само аналогично за эту книгу. Премия имя Максима.
Танка. Я сам найдемся в ожидании, рисовании. Завтра поеду, но вообще меня не бачу.